За задумом режисера, Соль-сирота живе у Курені на березі моря, мріє, робить зі сміття іграшки і влаштовує ляльковий театр. Виконавиці головної ролі Софії лише 15. Дівчина каже, вжитися у образ безпритульної їй було неважко, адже колись сама опинилася у схожій ситуації. Я йшла на вулицю жити, ну, була тільки 2-3 дня, потім мені міліція привезла до роддому. До роддому отримала допомогу. Поки Асоль чекає на коханого, до її театру приходять такі ж діти вулиці. Всі маленькі актори – підопічні благодійного фонду. Залучити їх до зйомок вирішила режисерка стрічки. Для этих детей очень важно оказаться в каких-то творческих проектах и попробовать свои силы, то есть, чтобы они получили, увидели себя на экране, увидели, какие они есть хорошие. 40-хвилинну стрічку широкий загал не побачить. Її просуватимуть як фестивальну. Ключову сцену, де на обрії з'являється омрійний корабель, вже відзняли. Втім, червоних вітрил не було. Наша яхта, тобто, вона з білим парусом, але чудеса техніки перетворять білий парус в алий. Картину планують завершити до Нового року. Під якою назвою її представлять публіці, остаточно не вирішили. Найімовірніше – палаючі вітрила. Ірина Яковлєва, Юрій Станков, інформаційна програма «Событія», Одеса.